У Тернополі оперативники внутрішньої безпеки разом із працівниками контррозвідки затримали чоловіка, який незаконно виготовляв документи для перетину кордону чоловікам призовного віку. Про це Суспільному повідомив начальник відділення поліції Степан Василечко. За його словами, спочатку затриманий за виготовлення документів вимагав заплатити 6 тисяч доларів, згодом сказав доплатити ще 1200 доларів. Під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури чоловіка було затримано під час отримання грошових коштів в сумі 7200 доларів США. Начальник відділення поліції Степан Василечко каже, чоловіка затримали. Його можуть засудити до 9 років ув'язнення.